Партнер рубрики «Аграрна індустріальна компанія». Номер один – Скун. Агробізнес продовжує мандри сільськогосподарською Україною. Цього разу ми завітали на Львівщину. Місцеве об'єднання профільних кооперативів свого часу провело жорсткий відбір серед 10 потужних компаній виробників сільськогосподарських агрегатів. Переможцем стала техніка французької фірми «Кун». Львівське обласне об'єднання сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів «Рівноправність» об'єднує 12 сільськогосподарських кооперативів. Види діяльності – розвиток молочного бізнесу в Україні. Один з напрямків діяльності кооператива – забезпечувати своїх учасників, фермерські господарства молочної галузі, високоякісними кормами в зимовий період. Радянські технології тут вже не актуальні. Для зберігання кормів застосовуються найновітніші процеси. Технологія виробництва сіна передбачає заготівлю великих тюки, сіно, сінаж з різною вологістю і обмотування плівкою. Це дозволяє зберігати тюки протягом двох сезонів, мати високоякісний корм, ну і фактично забезпечити наших членів кооперативу, сімейні ферми якісними кормами в зимовий період. Наука наукою. Але ж для втілення її у життя необхідна і техніка. Адже не кожна сільськогосподарська техніка може підготувати тюки сіна потрібної вологості. Аграрна індустріальна компанія забезпечує сервісом та запчастинами всю техніку «Кун». Були зібрані пропозиції різних комерційних фірм, різних виробників. На жаль, в Україні зараз мало представлено машинобудування, сільськогосподарські агрегати. Тому були, перш за все, звернено увагу на європейські аналоги. Тому техніка «Кун» виявила себе навіть до початку роботи, показала себе як в ціновому сегменті прийнятна, так і по технічних характеристиках для нас прийнятна. Зупинили свій вибір на техніці «Кун», яка є високопродуктивною, якісною. Ми придбали 3 одиниці техніки – це косарка, обмотувач і прес. Зараз ми знаходимося біля обмотувача тюків виробництва фірми «Кун». Ми можемо заготовляти не тільки ідеально сухе сіно, можемо заготовляти також сіно з вологістю і 20%, і 30-40%, і також ми заготовляємо сінаж з вологістю 50-60% вологи. Основне в цьому випадку – вчасно замотати тюк в плівку, щоб припинити доступ повітря всередину маси сінажу. І якщо тюк загерметизовано гарною плівкою, це відбувається там, так мовити, правильний процес мікробіологічного молочнокислого брудіння, і сінаж тоді гарно зберігається, він високої якості. Навісні тюкові обмотувальники SW1614. Причіпний самозавантажувальний обмотувальник рулонівих тюків середніх розмірів. Це гібридний обмотувальник тюків, який може виробляти обмотування середніх тюків розміром 80 см на 60 або 90 см, довжиною до 180 см і рулонів діаметром до 150 см. Дві пари регульованих сталевих роликів формують глибоку платформу для тюка і забезпечують рівномірне обертання для належного нахльостування плівки. Гідравлічний різак плівки має довгий хід, що допомагає при роботі з тюками різної довжини. Також він забезпечує надійну фіксацію і чисте обрізання плівки в різних погодних умовах. Автоматична стріла паралельного завантаження гарантує дбайливе завантаження тюків на ходу в будь-яких погодних умовах. Завдяки унікальній конструкції низького шасі широкою колією опорних коліс в процесі обмотки може транспортуватися другий тюк, що збільшує загальну ефективність. Обмотувальник SW1614 може бути оснащений однією системою управління. Модель з ручним управлінням приводиться в дію за допомогою важелів з тросовою тягою і в стандартній комплектації оснащена лічильником тюків і шарів плівки. Розширена модель SW1614 з комп'ютерним управлінням версії C з вбудованою запатентованою функцією AutoLoad збільшила загальну ефективність обладнання, можливості завантаження і обмотки. Комп'ютерна система
Система автоматичного управління з джойстиком має в стандартній комплектації функцію автоматичної зупинки при закінченні або розриву плівки, а також функцію пуск-пауза. Радіопульт для управління з безпечної відстані є опціональним обладнанням. Доступні опції – 4 бобіни плівки, механізм гідравлічного повороту коліс і додаткова противага для підняття рулонів вагою до 1000 кілограмів. Партнер рубрики – аграрна індустріальна компанія. Номер один – Скун.